Добрий ранок, шановні колеги. Сьогодні ми поговоримо про інфекційні захворювання у дітей. Точніше, у захворюваннях, які викликаються інфекційними збудниками. З точки зору сімейного лікаря. Тобто сьогоднішній наш вебінар буде мати назву. Анечка, пожалуйста, прекратіть запись. Прошу прощення. Добрий ранок, шановні колеги. Тема сьогоднішньої нашої зустрічі – інфекційні захворювання у дітей, погляд сімейного лікаря. До вашої уваги клінічний випадок. Уявіть собі, що у вас на прийомі мати з дитиною, а саме з дівчинкою, 2,5 років. Дитина відвідує дитячий дошкільний заклад, ходить до садочку з задоволенням, але останнім часом мати скаржиться на порушення загального стану дитини, відсутність апетиту, підвищення температури тіла періодично до 37,5, помірну періодичну в'ялість. Інколи дитина блює, є присутнім нежить, сухий кашель турбує і більше турбує він вночі. Дитина хворіє близько 10 днів з поступовим погіршенням стану. Оця невеличка інформація для нас є дуже важливою. Можна оцінити стан дитини, хоча б зі слів матері. Ми бачимо, що у дитини є підвищення температури тіла і досить тривале. Тобто дитина вже хвора не 4-5 днів, так як звичайно буває при гострій респіраторній вірусній інфекції. Періодична дитина в'яла. Тобто це свідчить про те, що вона інтоксикована. У дитини періодична блювота. Взагалі, щодо блювоти, це дуже неспецифічний симптом, який іноді може супроводжувати безліч захворювань, в тому числі банальні ГРВІ або майже будь-яку дитячу інфекцію. Тобто це неспецифічна ознака якогось процесу, патологічного процесу в організмі дитини. Крім того, є у дитини нежить, як ознака в першу чергу респіраторної інфекції або будь-якої інфекції респіраторного тракту. Тобто це може бути чи вірусна, чи бактеріальна інфекція. Вже вік дитини дозволяє нам міркувати і про алергічні якісь стани. Далі кашель сухий і більше вночі. Тобто також патогномонічний симптом, який для нас буде свідчити про те, що є якийсь патологічний процес у верхніх дихальних шляхах. Тривалість хвороби, а саме близько 10 днів, свідчить про те, що це незвичайне ГРВІ, оскільки тримається температура і є помірна в'ялість, тобто є погіршення стану. В першу чергу ця ознака для нас свідчить про необхідність засобів диференційної діагностики, встановлення вірного діагнозу та призначення лікування. Об'єктивно, що можна побачити на прийомі? 2,5 роки – це вже дитина, досить розумна, вона може спілкуватися абсолютно спокійно з лікарем, інколи навіть вони роблять це із задоволенням, але в даному клінічному випадку дитина на огляд реагує плачем. Тобто на звертання лікаря в нас є негативна реакція. Це говорить в першу чергу про те, що дитина подразлива, навіть гіперподразлива. Тобто саме лагідне відношення, так завжди ми відносимось до дітей, це стосується і сімейних лікарів, і лікарів-педіатрів, і вузьких спеціалістів, воно не має викликати негативну реакцію у дитини. Тобто щось з дитиною не так. Скоріше за все ж таки дитина виснажена і така гіперчутливість та гіперреакція свідчить про те, що є в дитини патологічний процес. Знову ж таки, об'єктивно при огляді. В першу чергу нас цікавить температура тіла, вона підвищена, але до субфебрильних цифр, тобто до 37,5, до 37,2. В даному випадку. Ніби підвищення температури невелике, але враховуючи те, що дитина хворіє в нас близько 10 днів, вже можна уявити собі, що патологічний процес триває, тобто це не гостра ситуація і температура періодично підвищується. Тобто
в організмі дитини відбувається якийсь патологічний процес. При огляді шкіра дитини рожева, суха на дотик. Відразу я буду зупинятися на всіх ознаках, які ми можемо виявити. Що означає рожева? Все ж таки в неї немає вираженої гіпоксії, тобто немає анемічного синдрому, тобто колір дитини свідчить про те, що дитина компенсована. Але шкіра суха на дотик. В першу чергу це свідчить про те, що відбувається якась втрата рідини. Зі скарг матері ми не бачимо жодної ознаки діарейного синдрому, але є скарги на періодичну блювоту. Тобто ми можемо зробити висновок, що дитина втрачає рідини. У дітей раннього віку до 3 років, в першу чергу, ми будемо звертати увагу на сухість слизових оболонок, а це ротова порожнина, та сухість шкіри. Крім того, у дитини при огляді помірний періоральний ціаноз при плачу. 2,5 роки вже досить дорослий вік, коли періоральний ціаноз не має бути у дітей, якщо немає якихось вад, вроджених вад в першу чергу. Тобто дитина має бути компенсована. Ін'єкція склер. Ін'єкція склер в першу чергу говорить про те, що були епізоди напруги і були мікрокапілярні кровотечі в склери. Тобто це свідчить про те, що все ж таки дитина напружується, а виходячи із скар, скоріш за все, ця напруга відбувається під час кашлю. Наступне, що ми можемо виявити при огляді, лімфатичні вузли шийної ділянки, завжди ми дивимося цю зону у дітей, вони не збільшені. При фарингоскопії можна побачити яскраву гіпермію задньої стінки глотки, мигдаликів, але нашарування на мигдаликах та слизовій оболонці відсутні. В першу чергу це свідчить про катаральні явища. Тобто є якийсь запальний процес, і це, звісно, відповідає гострій респіраторній вірусній інфекції. Немає нашарувань на мигдаликів. Для нас також це досить важлива ознака, тобто ми можемо виключити, наприклад, явище гострого тонзиліту. При отоскопічному огляді барабанна перетинка білатеральна рожевого кольору зі збереженим світловим рефлексом. Оскільки це дитина раннього віку, кожен сімейний лікар та кожен педіатр має оглянути барабанну перетинку, чи немає ускладнень у вигляді отитів, оскільки в даному віці дитина може ще не поскаржитись на те, що є біль у вусі, але як ускладнення звичайного ГРПІ, отити можуть також перебігати з підвищенням температури тіла та загальними ознаками інтоксикації. Що може нам дати, які саме додаткові уяви може дати отоскопічне, в даному випадку отоскопія? Ліве та праве вухо мають однаковий колір барабанної перетинки та світловий рефлекс збережений справа та зліва. В нормі барабанна перетинка може бути або сірою з будь-яким відтінком, або сіро-рожевою, або рожевою. Але в даному випадку також це може свідчити про додаткову ін'єкцію судин барабанної перетинки, оскільки саме до 3 років це вік, коли найбільше відбувається васкуляризація цієї зони. Тобто ми також бачимо ін'єкцію судин барабанної перетинки. Але збережений світловий рефлекс вказує нам на те, що барабанна перетинка знаходиться в нормальному положенні, тобто запальний процес, який може бути у дитини, в даному випадку відсутній. При дослідженні дихальної системи частота дихальних рухів в стані відносного спокою, оскільки дитина все ж таки періодично реагує плачем, становить 35 за хвилину. Над цією поверхнею легенів спостерігається жорстке дихання, хрипи відсутні. Тобто є помірне збільшення частоти дихальних рухів, є жорсткість дихання, але це може бути знову ж таки варіантом норми, але хрипи відсутні.
Тобто ми виключаємо в першу чергу запальний процес з боку легеневої тканини. Перкуторний ясний легеневий звук. Це також підтверджує нам виключення наявності бронхітів чи пневмонії. Тони серця гучні, шуми відсутні, живіт м'який, доступний для пальпації у всіх відділах. Випражнення регулярні, без патологічних змін. Стосовно останніх двох рядків, дитина не поскаржиться в цьому віці на біль в животі, але при пальпації можна виявити ділянки більшої напруги м'язів передньої черевної стінки, або при пальпації органів черевної стінки можна виявити ділянки болісності, дитина може зреагувати плачем чи криком. В даному випадку живіт абсолютно доступний для пальпації у всіх відділах. Тобто блювота, на яку скаржиться мама, що виникає періодично, в даному випадку не відноситься до проблем стравної системи. На мій погляд, які додаткові питання треба поставити матері? Чи вакцинована дитина? Це питання стосується абсолютно кожної дитини, яку ми оглядаємо. Це має бути постійно на кожному прийомі стосовно кожної дитини. Крім того, краще все ж таки запитувати, чи отримала додаткові дитини щеплення, які не є обов'язковими, які є рекомендованими. Наступне питання, яке, на мій погляд, також має значення, чи мала дитина, чи має дитина напади кашлю, тобто який це кашель. Краще говорити на тій мові, яка буде доступна матері, тобто більш простими словами, для того, щоб вона більше нам дала інформацію для уточнення діагнозу. Чи чутно при кашлі якісь сторонні звуки? В даному випадку можна наголосити, що може бути якесь шумне втягування повітря, або дитина періодично зупиняє ніби дихання. Тобто ось такі уточнюючі питання, вони нам дадуть більше інформації. Чи стає дитина при кашлю більш блідою, чи може виникати синюшність шкіри? Інколи батьки не розуміють слово ціаноз, тому краще знову ж таки використовувати більш прості вирази. Чи мали місце подібні симптоми у маляків, з якими дитина спілкується? Це стосується і дитячого дошкільного закладу, і тих дітей, з якими вона спілкується поза садочком. Які в даному клінічному випадку ми отримали уточнення? Дитина не вакцинована, з особистих міркувань батьків. На жаль, таке ще в нашій популяції зустрічається. На думку батьків, контакти з інфекційним хворими відсутні. У дитячому дошкільному закладі карантину немає. Стосовно кашлю. Мати стверджує, що кашель вночі більш виражений, ніж вдень. Він є нападами, виснажує дитину і часто закінчується блювотою. Тобто це саме та ознака, яка той симптом, який нам і дає додаткову цікаву інформацію. Дитина гучно втягує повітря, тобто ми для себе можемо зробити висновок, що це досить схоже на реприз. Попередній діагноз кашлюк під питанням. Стосовно діагностичних критеріїв, звісно, ми призначимо такій дитині загальний аналіз крові, де можна побачити дуже характерну патогномонічну ознаку для кашлюка – це лейкоцитоз з лімфоцитозом. Та для самоуточнення збудника призначається полімеразна цепна ланцюгова реакція, тобто дослідження генетичного матеріалу збудника. Щодо лікування, за умови підтвердження діагнозу, призначається щадна дієта, дихання зволоженим повітрям, антибіотикотерапія є обов'язковою, оскільки це бактеріальна інфекція, і частіше призначається група макролідів з розрахунку 10 мг на кілограм на 3 дні. Оскільки це керована інфекція, яка досить контагіозна, в дитячому дошкільному закладі має бути карантин строком на 3 календарних тижні. Стосовно кашлюка, викликається, як ви пам'ятаєте, збудником
грам негативною гемолітичною паличкою Борде-Жангу. Ця паличка не утворює спор та капсул, не стійка в зовнішньому середовищі. Цей збудник має досить такі важливі пристосувальні механізми, які обумовлюють клінічну картину. Перший токсин, який виробляє Bordetella pertussis, це кашляковий екзотоксин. Саме він викликає лімфоцитоз, оскільки його ще називають лімфоцитоз-стимулюючий або гістамін-стабілізуючий фактор. Основна дія цього токсину – це імуносупресуюча, і саме він обумовлює спастичний кашель. Наступний токсин, який виділяє Bordetella pertussis, це аденілат-циклаза гемолізин. Це додаткова часточка, кофермент, який каталізує утворення циклічного АМФ і має протективну дію. Наступний токсин – це філаментозний гемаглютинін. Він сприяє більшій адгезії та колонізації дихальної системи. Тобто саме завдяки цьому токсину кашлюк досить масивно знаходиться у великій кількості в дихальних шляхах. Наступний – це трахеальний цитотоксин. Він пошкоджує клітинну стінку епітеліоцитів дихальних шляхів та він підсилює саме оцей спастичний кашель, який є характерним для кашлюка. І ще один токсин – дермонекротоксин. Його основна дія – це вазоконстрикція. Джерелом для розвитку кашлюка є хворий. Шлях передачі повітряно-крапельний – це дуже контагіозне захворювання. Інкубаційний період становить 14 днів. Щодо діагностики, використовується на 5-7 день хвороби бактеріологічний метод. Можна використовувати також серологічний метод з другого тижня хвороби, імуноферментний метод або метод парних сироваток. Та з першого дня хвороби найбільш інформативним є полімеразна ланцюгова реакція, яка відразу визначає генетичну інформацію збудника. Лікування, як я вже зазначала, це макроліди і паралельно призначається десенсибілізуюча терапія. Щодо кашлю, за останніми публікаціями бажано не зупиняти цей кашель, тобто не давати проти кашльових засобів, оскільки вони можуть сприяти впливу на центральну нервову систему, тобто погіршити стан дитини. Щодо особливостей перебігу у новонароджених, перший місяць життя кашлюк у дітей може викликати дуже особливий кашель, він майже беззвучний, тобто його дуже важко почути. Але на фоні кашлюка дуже швидко розвивається дихальна недостатність. Про це треба пам'ятати, і така дитина має бути екстрено госпіталізована. Щодо клінічної картини, в залежності від стадії патогенезу, тобто перебіг захворювання має певні стадії. Перша стадія – це адгезія, це катаральний період, це завдяки токсинам, які притаманні збутнику, відбувається колонізація дихальних шляхів. Далі поступове локальне ушкодження, тобто ушкодження трахеї та бронхів, і це період, який клінічно можна побачити у вигляді спастичного кашлю. У дітей він дуже часто закінчується блювотою, виснажує дітей і дає ін'єкції судин, в першу чергу сітківки ока. Крім того, системне ураження, це кашлюковий ендотоксин обумовлює, і далі вже можуть бути ускладнення. Але частіше все ж таки відбувається розрішення цього захворювання і період реконвалесценції. Щодо враження органів та систем, може бути порушення центральної регуляції дихання,
у вигляді підвищеної подразливості, специфічної відповіді на неспецифічний подразник. Тобто у відповідь на будь-який подразник, чи це сонячне світло, чи це свіже повітря, чи це якийсь гучний звук, дитина може видати напад кашлю. Крім того, може бути і радіація збудження з центру дихання на інші центри, в першу чергу, чи це центр блювотний, центр судомної готовності, тобто можна очікувати ускладнень у вигляді блювоти, спазму судин та судом, що також може закінчитися навіть летально. Крім того, при кашлюку порушується функція зовнішнього дихання. Під час спастичного кашлю відбувається спазм дихальних шляхів і продуктивне запалення навколо бронхів в переваскулярній та інтерстиційній тканині легень. Крім того, відбувається порушення капілярного кровотоку, це ураження судинної стінки, і ми можемо спостерігати у дітей крововиливи від крововиливів центральної нервової системи до крововиливів у вигляді кровотеч, наприклад, з слухового проходу або носових кровотеч, також може спостерігатися лімфостаз. Крім того, можуть спостерігатися дисциркуляторні порушення головного мозку та внутрішньоклітинного метаболізму мозкової тканини, що може клінічно виявлятися ознаками гіпоксії та некрозу тканин. Пригнічується також судинні центри, і це посилює порушення капілярного кровотоку та виникають ускладнення з боку серцево-судинної системи. Зниження неспецифічної резистентності, а саме фагоцитозу та порушення механізмів цитокінової регуляції може призводити до розвитку вторинного імунодефіцитного стану. Таким чином, ускладнення, які можуть спостерігатися при кашлюку, це судоми, зупинка дихання, гіпоксичне ураження центральної нервової системи, кровотечі, які загрожують життю дитини, тобто в шлуночки мозку, до кровотеч носових, ситківку та із зовнішнього слухового проходу. Крім того, на тлі кашлюка може приєднуватися бактеріальна інфекція і додатково можуть виникати бронхіти, пневмонії. Як ускладнення можна спостерігати також розвиток отитів, синуситів, і оскільки підвищується при кашлю внутрішньочеревний тиск, може спостерігатися випадіння прямої кишки. Справа в тому, що у дітей раннього віку невираженим є прошарок внутрішнього жиру, тому часто відбувається випадіння прямої кишки або птоз внутрішніх органів, або може розвинутись пупкова кила. Зараз я хотіла б ще майже кілька хвилин зупинитися на актуальні проблеми вакцинації. Глобальний рівень вакцинації в 2019 році, за даними ВОЗ, складав близько 86%. 2020 рік – 83%. Це роки, які співпадають з початком та розвитком коронавірусної інфекції. Ви знаєте, що для підтримання популяційного імунітету необхідний рівень мінімум 95% вакцинації, ми бачимо зараз різке зниження. В першу чергу це стосується дітей, особливо дітей раннього віку. Звісно, це глобальний рівень вакцинації, тобто він охоплює не тільки, наприклад, країни Європи або країни Сполучених Штатів Америки чи інші країни. Це рівень глобальної вакцинації, тобто до країн, які в даному випадку
аналізувалися також, відносяться країни, які розвиваються, тобто це країни в першу чергу Африки. Але можна побачити, що в 2020 році кількість нащеплених дітей збільшилась глобально на 3 майже з половиною мільйони. Тобто це величезна кількість дітей, і за приблизно 5-7 років ми можемо очікувати спалахи інфекцій. В 2020 році вакцинацію не отримали майже 23 мільйони дітей, що на майже 4 мільйони більше, ніж в 2019 році. Це найбільший, найвищий показник за період з 2009 року. Знову ж таки, за даними ВООЗ, стосовно АКДП, близько 83% дітей грудного віку отримали 3 дози АКДП. Тобто також це інфекція, яка дуже швидко поширюється, має ускладнення і таке інше. Тобто це досить серйозна глобальна проблема. Близько 70% отримали 3 дози вакцини проти хіп-інфекції. Тобто це в першу чергу пневмонії раннього віку, це менінгіти, також це інфекції, які можуть спалахнути будь-коли. І щодо керованих інфекцій, але які, наприклад, в нашій країні є необов'язковими, наприклад, ротавірусна інфекція, в 2020 році тільки половина дітей отримали повний курс щеплення проти ротавірусу. Тобто рівень вакцинації глобально падає. Стосовно України, за дуже цікавим соціологічним опитуванням, яке відбулось у 18-19 роках, можна побачити, що близько 87,5% медичних працівників в цілому позитивно ставляться до щеплень. Тобто це досить низький показник. Якщо ми говоримо про рівень, який ми намагаємось досягнути, а це саме 95%, то 100% медичних працівників має бути за вакцинацію і має це постійно доводити до відома пацієнтів та їх батьків. Тільки близько 81% вакцинують своїх дітей згідно національного календаря, тобто це обов'язкові вакцини, тобто досить низький показник саме серед медичних працівників. І тільки майже 13% дітей мають додаткові рекомендовані щеплення. Якщо це інфекційне захворювання, яке є керованою інфекцією, якщо це захворювання, яке можна попередити, в першу чергу медичні працівники мають показувати собою приклад, тобто вони мають бути прикладом для населення. Але рівень вакцинації та рівень обізнаності медичних працівників досить низький. Щодо проблем в Україні, ще досить цікаві, але страшні цифри. За 2017-2020 роки було близько 115 тисяч випадків кору. З них 41 летальний випадок, і з них 25 діти. Тобто це знову ж таки випадки смерті, які можна було б попередити. В жовтні 2021 року спостерігалось 7 випадків поліомієліту на Рівненщині. Ми пам'ятаємо цю інформацію, вона досить була неочікувана для нас. Хоча в 2009-2010 роках було різке зниження процесу вакцинації, тобто відсоток досить різко впав. І 5 випадків спостерігалося на Закарпатті. Всі ці діти були не щеплені. Актуальність проблеми на 2020 рік на території України.
Взагалі від кору щеплення 86%, від хіб-інфекції 87%, комплексна вакцина КДП 86%, поліоміеліт 87%. І в 2021 році вакцинація проти поліомієліту складала близько 73%. Тобто це досить низький рівень вакцинації. Знову ж таки, можна очікувати на спалахи цієї інфекції. Щодо 2022 року, останніх даних, за першу половину 2022 року рівень вакцинації дітей до 6 років, а це найбільш вразлива група, складає близько 40%, за даними Центру громадського здоров'я. Знову ж таки, закликаю медичних працівників працювати над цією проблемою. І хочу ще сказати про досить такий неприємний досвід спілкування з іноземними лікарями європейської зони, коли зараз через війну в Україні багато дітей з матерями покинули Україну і перебувають за кордоном. За даними колег європейської зони, а саме країн Німеччини, Угорщини, Чехії, Польщі, рівень вакцинації серед дітей значно знизився. Якщо говорити про приблизно 2019-2020 роки, то рівень вакцинації складав близько 92-93%. Зараз цей рівень впав до 86-87%. І в багатьох випадках іноземні колеги звинувачують наших батьків, які привезли нещеплених дітей або не мають інформації щодо щеплень. Тобто це інформація, яка має бути постійно з дитиною. Знову ж таки, дуже прошу, шановні колеги, на цю проблему звертати увагу на кожному прийомі, оскільки керовані інфекції, тобто захворювання, які можна попередити, мають бути попереджені в дитячому віці. Дякую вам за увагу і до зустрічі.